своїм сьогоднішнім рішенням ми скоординуємо нові санкції, які запроваджуються в координації з санкціями Сполучених Штатів Америки проти громадян і юридичних осіб Російської Федерації. Вони пов'язані як з застосуванням хімічної зброї в центрі Європи, Російською Федерацією, Великої Британії, так і з проведенням незаконних виборів президента на території окупованого Криму. Хочу наголосити, що і уряд, і Міністерство внутрішніх справ окремо, і Міністерство економіки, і Служба безпеки України, і Національний банк тут спрацювали в повній координації, тому це рішення є дуже важливим.